Дяка Богові, не дожив мій друзяка до цього лиха атомного. А що карпі мені воно віку коротить, це факт, дочко. На суді скажу, не побоюся. І що вона там без Прип'яті своєї робитиме? А я тут без неї. На серце слаба стала, і все їй сниться Лукич. Та не пів Лукича, а з ногами, міцний, як дубок молодий. Зове, значить, до себе, так вона казала. Любив я її кріпко, доню, і люблю. От їй же Богу, якби позвала, я теж і без ніг, без рук, на самому пузі до неї доповз би, хоч би й на край світу. Зубами в землю гриз і повз, аби коло неї ще хоч одну мить побути, а тоді вже й умерти. Інна, захмелівши з першого ковтка, голодна і знервована, раптом жалісливо схлипнула, здумавши про Олеся. Значить, Карпівна просто заспокоювала її. Життя не більше за любов. Життя воно і є любов. Поки любов, доти й життя життям зветься. Друзяка сам плакав, та, глянувши на неї протверзілим оком, конфіскував невипиту й наполовину горілку, вилив собі: не пий більше. Тут вірус похмільний у бабів. Такий цирк вахтовички влаштовують, на що я вже старий нікудишній, а й то ж льондра одна шалається, здурів. Не пий більше. Я тобі й так розказуватиму. Там не жде тебе цей грім небесний. Який грім? Здається, Інні почало розвиднюватись. Та той же козир, що привів тебе. Так його тут поза очі нарекли, скажений, тому що після аварії такий став не підходь. А раніше, ти не повіриш, душа хлопець був. Він і зараз душа, знявши окуляри і сьорбнувши носом, впевнено сказала Інна. Тараню мені подарував, можу й вам дати. І ночувати запрошував. А, ночувати, ну тобі видніше. Федорович щось намацував рукою під подушкою і раптом змовницьки подивився на Інну. Слухай, дочко, а ти вірші любиш, тільки не кажи, що ні. Він обережно, мов який скарб, дістав м'ятого-перем'ятого учнівського зошита. Розгорнув. Я на бетонному заводі робив, це 5 кілометрів від ЧАЕС. То в нас там один поет з робітничої газети, значить, ішачив. А потім на станції з нами теж радіацію вилизував. Ну, я ж тобі казав, фронтове братство. То він розумний, зараза, все, що не спитай, знає. Поему він, зветься, «Аварія» написав. То це, щоб ти знала, не про аварію, а про нас, ліквідаторів. І все там чиста правда, як сльоза п'яниці. По первах мужики не знали, що він вірші пише. Називали його запросто, як свого, нашого, значить, Толян. Може, знаєш такого? Конельський прізвище. То я тобі, красу, не скажу. І серед вашого брата-журналіста є тверда кістка робоча. Не гастролери, що як гівно на хвості, і тут, і там, і ради не дам. Ох, як же він дістав нас цими своїми стихами. Хочеш? Федорович понизив чомусь голос. Дам списать слова. Ой, подумала, сполошившись Інна, друзяка, здається, п'яніє. Тим часом процес пішов. Федорович послинив пальця з незмивною чорною каймою під нігтем, деформованого і напухлого в суглобі. Інна зиркнула на решту пальців, визначила – поліартрит. Добровільна заложниця, вона з жалістю подивилася на господаря та його зошит, зітхнула, хоч не дуже товстий. Тим часом Федорович почав, мало не плачучи, лиш зрідка для точності, зазираючи в зошит, хрипким із задишкою голосом декламувати. «Є мені з ким працювати, радіацію скрипти, та нема з ким крокувати до високої мети. Є мені з ким чарку пити, в гості є куди піти, та один завжди я, ніби той пустельник в самоті. Де те зілля є цілюще? Хто підкаже мені, як пробудити людські душі у волівцях, роботях? Ну як? В корінь дивиться злодіяка, а ще ж вважай пацан, 40 років, може, не більше». Федорович сказав це з гордістю за робочу кістку, запив вірша горілкою, знову нюхнув цибулину і пояснив: «Не їв, щоб тобі дух не йшов, городські не люблять». Він зібрався читати й далі, проте Інна, поділившись таранею і поклавши адресу Карпівни в планшет, заквапилася прощатися. «Вибачте, гарні вірші, та мені ночувати ніде в Чорнобилі, треба до автобуса встигнути». «Не переживай, відпроваджу я тебе», – не дуже впевнено сказав Федорович і сам підвівся. «Та постривай, дочко,
Ти хоч один куплет іще послухай. Це ж гола правда. Сміх на сльозах, як у того глазового. А цей же пуп'янок бетон з нами місив. Фронтове братство. Ось які кондебобери від тої ліквідації. Гола правда. Приїхав пізно, діти вже сплять. Де його пісня? Пішла гулять. Повертається під ранок, розвеселена і п'яна. Загулялася я, закохалася я. Через клятий той Чорнобиль розпадається сім'я. Який божевільний день. Інна заткувала до дверей, а друзяка наступав на неї з поемою про ліквідаторів аварії. Останнє, що закарбувалося в пам'яті, сяючи голубими, як борвінок очима, і від душ отих забур'янених всі аварії на землі. То реактори вибухають, то нас зраджують у коханні, то стикаються кораблі. Мати Божа заступниця, ти все чуєш, як ніхто, всіх бачиш, всіх любиш. Спаси мене, помилуй мене, виведи мене з цього бур'яну на дорогу. Інна вже знемагала від рокованого їй співчуття трагікомедії людської самотності. Вона втомилася. Їй хотілося не бути. До Зеленого мису Інна дісталася, як кажуть, на автопілоті. Після безсонної ночі шуміло у вухах, боліла голова. Вона відчувала кволість і нелюдську втому, немов після тяжкої хвороби. Навіть у 86-му після операції та ускладнення їй, здається, було легше. Ось зараз упаде мертва на ліжко. Який може бути душ, чай? Одначе на санпропускнику дозиметрист, переключаючи діапазони прилада, показав їй на туфлі. Поміряв спідницю і здивовано запитав, де це вас носило? Правила РБ порушуєте. Мийте взуття, а одяг треба випрати, особливо спідницю і лівий рукав. Взагалі, вовна сорбент радіоактивності, поміняли б гардеробчик. Інні здалося, що хлопцю просто набридло стояти замість автоматичного дозконтролю, який чогось вийшов з ладу, і він вирішив з нудьги проінструктувати білу ворону. Сьогодні Інна була у всьому своєму. А прати тут не доведеться, бо коли ж воно висохне все? Може сильніше витрусити одяг? Куди витрусити? Завтра на ранок режисер обіцяв узяти її на зйомки могильника, можливо, церкви, кладовища. День довгий, слід передусім відпочити. Душ вона все-таки прийняла, як щовечора, помила волосся, сподівалася, від того й головний біль відпустить, а нічого подібного. І сон не приходив, як на зло. Тривожні думки й спогади, немов неситий різ, діймали мозок. Підвелася, пішла таки випрати спідницю. Вовна сохне довго, може о 6-й знайде комендантшу, висушить праскою. Та чи потрібне було це прання? Чи дало воно щось, коли вовна вбирає як сорбен? Нетривке нічне забуття скінчилося раптовим поштовхом тривоги. Чи не проспала? Початок на 6-ту. За фіранкою прозирала червона смуга неба. Глянула, і сонце червоне обіцяло вітер. От чого болить голова, подумала. Хутко зібралася, поморочилася з праскою, так-сяк поснідала з вахтовиками, вийшла на прохідну. Біля автобуса вже курив цигарку за цигаркою оператор. Сказав, що режисер побіг розшукувати і нагнати її. Їхали в автобусі до Чорнобиля, стиха перемовлялися. Тривожність творчого пошуку. Їдеш, як на полювання, тільки твоя мета – творчий імпульс. Точно знайдена деталь. Думка, що дістає наочне образне підтвердження в реальності. Самою риторичною ідеєю нікого не переконаєш. Хвилюєшся від невідомості? Чи вдасться? Чи пощастить? Сохнуть губи. Ніхто нікому не признається, що почуває те саме. Професіонали. Для кожного зрозуміло. Не маєш права бути поверховим, дидактичним, нудним, велемовним, декоративно порожнім. Не маєш права бути нездарою. Інна пригадує, що багато хто з письменників скаржується на щоразу повторюване почуття паніки і безпорадності перед новим чистим аркушем. Стиха перемовлялися, режисер показав Інні вірш прип'ятської поетеси Любові Сироти «Радіофобія». Дивно. У зоні на кожному кроці, там, де не сподівається, її супроводжує поезія. Інна навіть почала підозрювати, що всі хоч тайкома, а грішать віршами. Одначе,
Радіофобія – це, виявляється, не просто вірш. Це маніфест обпалених ядерним вітром вибуху знедолених людей. Только ли это, боязнь радиации, может быть больше, страх перед войнами, может быть это боязнь предательства, трусости, тупости и беззакония? Читалося, як глас вопіющого, високоїдейної напруги публіцистика протесту, відчаю. І тут Інна пригадала, що була на зустрічі з Прип'ятською літературною студією «Прометей». Запам'ятала цю молоду жінку з унікальним драматичним поєднанням первісних значень імені і прізвища. Любов – сирота. Тоді це її приголомшило, як генетичний прозадом істини жінки. Вона запам'ятала авторку радіофобії, трепетну, ніжну, схвильовану, нервову, здавалося легку, як промінь, як бентежне ситцеве мерехтіння березового майва в травневій блакиті. Інна відчула навіть острах, що надійде хмара, і цього буде достатньо, щоб поглинути такий теплий, світлий образ. А згадується їй сирота ще й за контрастом з другою прип'ятською поетесою і теж любов'ю – Ковалевською. Та друга цілком відповідала своєму шляхетському відомому прізвищу і, мабуть, вродженому гонору польської крові. Це була жінка-вамп з вічною сигаретою в тонких пальцях, з хрипкуватим низьким голосом, що миті готовим до епатажу, і впевненим іроничним поглядом насмішкуватих сірих очей. Так, це була саме та, чию статтю про негаразди на будівництві ЧАЕС літературна Україна потрапила опублікувати за місяць до катастрофи. І зиму. Ось дві прип'ятські любові, два ліричних жіночих голоси міста, яке в історії людства поки віку землі буде першим мертвим містом, столицею ядерної зони в Україні. Інні вмить спадають на думку інші слова любові сироти, не пафосні, позбавлені риторики рядки високої поезії і незглибимого болю, рядки пересторога тим, хто не чує чорнобильської недолі. Без участия к нашим бедам тех, кому, может, так же вот придется стать ничем в один единый день. И еще Інна думає про Олеся. Чому так моторошно збуваються пророкування поетів? Треба було приїхати до Чорнобиля, стояти за вмираючим любов'ю серцем під вікнами назавжди втраченого дому коханого, віддатися в його солодкий полон до напівпритомного почуття обожнення, щоб не змигнути й оком, як самій стать нічим в один єдиний день. Олеся, мій бідний і рідний, ти не боїшся Бога? А може це справді роковано їй, як випробування на ще одному крузі життя? У Чорнобилі кіногрупі дають супровід по десятці, осердю зони, і рекомендують запастися респіраторами та одягтися в казенне, приречене на захоронення. Інна досить швидко знаходить у купі новенької амуніції простору куртку на свій зріст, а штани від неї змушена заколоти в поясі англійською шпилькою. Гірше із зуттям. Найменші черевики чи не 39-го, 40-го розміру. Інна взуває з неабиякою іронією, почуваючи себе, як у циркових калошах. Але що вдієш? Від відділу інформації з ними їде ненадокучливий інтелігентний хлопець, який відповідає на всі запитання і не втручається у суверенну державу задумів режисера. До останнього всі почувають неафішований пієтет. Втім, суверенність у зоні справа часом невдячна. І коли за товстим лісом водій розгубився в нових просіках, ніяк не міг виїхати на курс підлісний чи Бурятівка, могильники радіоактивних відходів спасував несподівано і їх чорнобильський гід. Автобус розвертався то в один, то в другий бік, але дарма. Було відчуття, ніби кінозйомку водить нечистий. Вони міцно застряли в Бермудському трикутнику зони. Нарешті відпустило. Виїхали на ґрунтівку, де невдовзі побачили застереження. А бочина заражена. Метрів за 300 троє сільських бабів у хустках, перев'язаних на грудях, хрест-навхрест, напнутих по-осінньому, з вузликами на спинах. Інна здивувалася, кінець травня, тепло.
сиділи на траві, підстеливши від радіації якісь рядначі мішки, пасли гуртом одну корову. Бабуні, не згірш від військового патруля, знали місцевість, показали, як краще їхати. Автобус рушив, а Інна ще довго дивилася назад, де подаленіли трісківські баби з якимись розмитими, блідими обличчями, як на давніх фресках. Одна з них при слові «бурятівка» засрібліла сльозою, проте на відміну від подружок не мовила й слова. Ні, мене немає вже про що говорити, яка там бурятівка. Було колись село, а стало одна суцільна могила. Знову почався проріджений, з неширокою каймою рудіючих сосон ліс. Видніли сліди великої техніки, подекуди свіжі, на швидку зарівняні вирви. Відчувалося втручання організованої сили аварійних команд. Перед колючим дротом, супроти розвалу мідно-червоної глини, самотнім сиротливим дивом, як заблукане дитя, цвіла голуба квітка цикорії. Інна розмовляла з добряче проспиртованим робітником могильника і краєм ока занепокоєно пильнувала режисера, що в казенній штурмівці щільним на резинці капюшоном енергійно прошкував між брудної техніки на дні величезного котловану, перемовлявся з робітниками, шукав найвиразнішу натуру. Розрита бульдозерами свіжа волога земля готова була прийняти незвичних покійників, тих, що були машинами, тракторами, автобусами. Тих, що будуть понівечені, погвалтівницьки розбиті, спресовані багатотонними вбивцями, які на цьому смертельному рингу кінця ХХ століття оскаженіло б'ють, нищать уже мертвих, німих своїх родичів, і взявши на себе їхню радіаційну проказу, теж зазнають відплати, стануть такими самими покійниками, брухтом, нічим. Режисер ніби зник послідно, розчинився у бездонній пащі велетенського могильника, і вся кіногрупа раз по раз почала нервово позирати на годинники. І ще в Прип'яті, кілька днів годинами спостерігаючи роботу режисера, Інна мимоволі почала милуватися цим одержимим ідеєю і своїм нелегким мистецтвом художником. Так, художником і громадянином, яким міг би пишатися його великий учитель Олександр Довженко. У Сергієнка було все, чим різниться справжній талант. Від просто обдарованої людини. Надзвичайна самовимогливість і совісність. Вміння побачити не суто зовнішній ефект, а глибоко заховану, потаємну сутність людей і явищ. Болісна, нерозрахована на показ любов до скривджених і зневажених. І при вродженому почутті іронії зворушлива сором'язливість, делікатність, мінне поле поховання смертельного рудого лісу. Чи можна бути щасливим на кладовищі? А почувати радість? Режисер завершував роботу, яка вдалася. Він може поїхати з зони з почуттям виконаного обов'язку. Здається, добре виконаного. Інна гукнула Ролана Сергієнка, щоб спитати щось про цей мікрорайон міста. І оступіла, побачивши вираз його обличчя. Воно було погідне, натхненне, ніби зсередини засвічене осіянним світлом духовності, а сіро-голубі очі випромінювали теплу дитинну радість, радість безмежної любові до своєї праці, до людей, які були однодумцями режисера, до Божого безсмертного світу, який дарував йому талант і змогу служити несмертному, неминущому на землі. Так він і пам'ятатиметься їй завжди відтепер. Зосереджений на роботі, захоплений, відчужений, озирається на знайомий голос. Виявляється, він не сам. І зненацька усміхається довірливо, відкрито, радісно, кожною рисочкою, навіть прекрасною своєю молодою лисиною, щасливо усміхається на фоні саркофага. Час летів швидко. Оператор, певно, що з фронтовиків, довготелесий флегматичний москвич, колишній чоловік і найромантичніше кохання самої Клавдії Шульженко, відомий і сам собою Єпіфанов, хто міг мовчати цілими годинами, роздумуючи про своє, нервово походжав з Інною вздовж колючого дроту, буркотливо бідкався. Можна б уже й повернутися. Де він запропав? Наче місця собі шукає там, хлопчисько, піхота невихована. І ви тут теж. Знайшли, де брати інтерв'ю. Марш до автобуса. Разом підемо.
коли вже цей солдат так зразково воєнні таємниці оберігає?» Інна лукаво позирнула на незворушного охоронця об'єкта «Буряківка» і пірнула в відчинені їй назустріч дверцята автобуса. Єпіфанов звісив голову, зігнувся складаним ножичком, вліз собі в салон катафалка, який, за визнанням водія, років зо три тому, може, й відповідав правилам радіаційної безпеки. А тепер на ньому й Чорнобиль не пропустять. Там, бо частіше, дозиметристи не дрімають. Час збігав, режисера не було. Люди, що попервах позирали на годинники, понуро замовкли, втупилися у вікна автобуса на могильник. Інна знала, що Ролан Сергієнко не новачок у зоні. Зараз він буде бігти щодуху сюди і ще й вибачатиметься перед людьми. Він природний, і бравада, і позерство навіть заради артистизму ситуації йому абсолютно непритаманні. Він природний, і Інна дуже цінувала цей вияв людської справжності. Проте зараз чисто, як сльоза злість і гнів праведний збурені були у її душі. Істинно хлопчисько. Мало хіба тих перших зйомок у Прип'яті, на даху третього блока, над розверзнутим кратером і Помпеєю реакторного залу. Адже Ролан Сергієнко був там одним із перших, коли навіть бетон прострілювало на виліт потужне нейтронне випромінювання. А що вже говорити про благенький невічний захист людського тіла? Мабуть, почуття її не були схожі на тривогу фронтової медсестри, яка знає достеменно, що ті, хто йде в атаку, якщо й повертаються з неї, то бували ж за тим, щоб сказати останні слова. Зрештою рушили далі за маршрутом. Біля церкви, де спинилися роздивитися, чекала на них прикра несподіванка. Щойно почувши наближення автобуса, дременули мародери, кидаючи на бігу ікони, псалтир, кадило. Вийшли з автобуса, позбирали награбовини, віднесли до храму. Режисер тримав у руках мальовану по дереву ікону Божої Матері. Мовчав. Коли верталися за технікою, все дивився у землю, потім ніби крапку поставив. Нелюди, Христа на них немає. При цьому очі в нього стали холодні, як січневе небо, пронизливо сірі, з відблиском голубої сталі. І протяг земного простору, наче зазеркалля, лякав, здавалося, вивітрював душу. До кладовища у Чистогалівці під'їхали крізь прорубані просіки соснового лісу. Тут одразу після аварії на ЧАЕС поховали Володимира Шашенка, про якого розповідали їхні медики, і хлопці зі станції. Тепер дружина загиблого просить хоч до Москви на Мітинське кладовище, хоч до своїх, хоч кудись за межі зони перепоховати тіло чоловіка, щоб можна було частіше провідувати могилу. Режисер хоче зробити кадри для фільму з цією свіжою, недоступною для рідних могилою у закритій зоні. Сподівається, буде розголос, почують і ті, від кого перепоховання залежить. А у 86-му ховати у Прип'яті не дозволив комендант. Мовляв, фон радіаційний високий. А хто його порівнював тоді з фоном по селах? Кажуть, дозиметристи, перший радіаційний викид якраз помилував Прип'ять, а на ближні села й впав смертоносним фонтаном. Прип'ять була евакуйована 27 квітня, а по селах садили картоплю. Мати Шашенка, розповідав Валера Сулимов, якраз із Чистогалівки. І фон тут був чи не більше, як у Чорнобилі, а ховати товариша довелося тут. Чистогалівка найближче до ЧАЕС – 6 кілометрів. Інна чула, що солдати, яких відрядили працювати на кладовищі, відмовилися навіть виходити з машини. Ми, кажуть, не смертники і не штрафбат. Його домовина, може, сотні рентгенів випромінює. І сидять. Довелося друзям зі станції і ховати, і відкопувати. Гріх і сором. Вони ж ще й у землі на своїх городах длубаються. Ну, познімали ми свої пелюстки. Однаково війна. Автобус із знімальною групою став на якір, а провідник з відділу інформації ліг на задньому сидінні. Може, йому не здужається? Хто знає? Каже режисеру. Я тут уже 100 разів набрав своє. Находився. Очі б не бачили. Ви ж на могилі раз були, самі знайдете. Позаростало все за 2 роки, то ви розділіться. Троє ж вас. Та хтось один швидше на поховання вийде. Там хлопці неподалік від Шашенка позначку мають. Великий хрест дубовий, червоним пофарбований. Все,
Я посплю поки, а ви надівайте респіратори і вперед. Режисер запитально подивився на Інну. Кладовище заросло бур'яном чи не по груди? Може їй не йти? Але Інна вже мовчки рушила на вихід. Перед кладовищем чи землю розорану, чи піску нового навергану. Щось вони тут корчували, засипали. Інна намагається не відставати від чоловіків, чалапає собі в казенних сорокових за оператором з камерою. Колії широченні по піску, вона ступає начебто по наїждженому, проте поки до ворітець дійшли піску, пів черевики кораблі насипалося, пів кладовища. Чує тільки, як задники залізні по щиколотках ходять разом з піском, аж шкіра щемить. Схоже, вже водянки на п'ятах, думає Інна, але йде, мовчить. Увійшли за паркан, перехреститися б. Розділилися на три дороги, як ті три богатирі. Домовилися, хто перший на той червоний хрест набреде, хай зразу гукає до решти. Бо нічого тут справді по брудній траві вештатись. Режисер у капюшоні сховався, шнурком краї затягнув, стоїть як лижник у травні, а Інна та оператор фасон тримають у беретиках. Тільки на білі латки респіраторів комарі хмарами летять. Розійшлися троє, мов посварені. Інна тоскно дивиться на гробки покинуті, пливе вперед, руками море зелене розгрібає. Наверху могили Чорнобилю груда, і вічною пам'ять божий птах співає. Щось не чути тут ні божого птаха, а ніяких інших, і пісень прадавніх уже ніколи не почують тут дрібні внуки від своїх прабабунь. Може, якраз на місці села цього Поліського жили колись таємничі Геродотові невери, а древлянські матері уперше синів своїх недорослих застерігали на берегах Прип'яті од русалок та літавиць. У новому тисячолітті, дай Боже вижити Україні, пра-пра-бабусі, може, розкажуть онукам поліську казку про нову літавицю, яка молодих хлопців радіаційним крилом скрізь-скрізь голубить обнімає і вбиває на смерть. Інна пливе між могил, рушники на хрестах кланяються їй, бо з ким тут душу розрадиш, погомониш? Рушники вицвіли, вже й хрестиків та узорів на них не розгледиш майже, а які теплі руки проворні їх вишивали. Де ж вони тепер ті рученьки? Чи живі-здорові? П'яти щемлять немилосердно. Інна розгрібає бур'ян, виглядає червоного хреста. Чуєш, Володю, ти маленьким бігав тут босими ніжками по шовковій смарагдовій траві. І був Великдень, і всі були урочисті і веселі. А ти веселі крашанки поліські носив од могили до могили, і паску, що бабуся пекла, свячену, аби всі розгулялися. І тебе хрестосували всі, і любили. І ти сміявся щасливо, бо теж усіх любив, а найбільше бабусю. А барвінок цвів для Володічки, голубим оком сміявся, казав, що ніякої смерті немає. А є травичка ласкава, яка ніжні п'яти лоскоче, шовкова, аж ніби смачна, хоч їж її разом жовтенькими сонечками кульбаб. Чуєш, Володю, пам'ятаєш? А ти лежиш тут сам, сумуєш тяжко. Не тужи, до тебе люди йдуть. І вічною пам'ять хтось та заспіває. Інна похмурніє, думає про Олеся, сама себе допитує. Чи вона йому суддя? Він по краєчку смертного поля ходить. Дивом живий лишився. А якби не Володя Шашинок, а він тут лежав. Міг би сам тут лежати. Чи їй краще б тоді було? Ні, вже один любий під землю пішов і жде її терпляче. Сама дивом жива. Ліпше б він з коханкою бавився, і Іван, чи з трьома, як ти, Олесю. А тільки б живий був. Тільки б був живий. Оце, мабуть, і є вона. Любов. Не в тому річ, любиш мене чи ні, а в тому, рідний, що я тебе не любити не можу. Бог, кажуть, всіх прощає. То хіба я тебе з великої любові каратиму? Вільному воля, не тримаю тебе. Якби ж тільки ти мене відпустив. І не дорікнуй, не згадай, от тільки бачити тебе не сила. Раптом Інна зойкнула з несподіванки, відчула, що одною ногою провалюється у якусь яму без дна, з перляку схопилася за першу ліпшу деревину. Серце стукало аж у скроняк, злякалася сердешна. А що? Це не так собі, а в могилу провалитися. Думки про Олеся як вітром звіяло.
Дякую тобі, коханий, тільки більше не треба. Худенько, як обшпарена, виборсала ногу, поглянула на липку руку, пальці ніби в живиці. Коли в око впало дерево, що схопилося була за нього. Дякую тобі, дерево. Добре, хоч черевик казенний в могилу не спав, була б як попелюшка чорнобильська, без принца. Тільки й встигла це подумати, тільки поглузувала, як щось таке спинило її увагу, щось таке дивне, небуденне. Ніби ялинка росте, а хвоїни на кінцях гілочок малинові, не зелені, а ось ця. Що це за ява? А може це сосна? Ні, не сосна, тільки голки якісь дивні, незвичні, довгі, як у сосни. Невже мутанти? А ось тут на цій же гільці короткі. Інна збентежено роззиралася довкола, угледіла ще одну, старшу сосну з рудим, ніби мертвим віттям, яке буває на кладовищах, на давніх вінках. Чи ти кедр? Чи ти сосна, ялинко? Чи ти знаєш про це сама? Не знає. Мовчить. Інна зітхнула. Так мовчить. Ні дівча, ні жінка. Зґвалтували. Тепер німа. Глянула на свої руки, подумала, почала витирати їх об казенну амуніцію. Тепер німа. Це точно. Ступила кілька кроків між бур'яну, невидимою стежкою, піднімаючись на пагорб, і закричала: «Ролане, знайшла! Хлопці, вертайте, хлопці!» Респіратор від подиху залипав у губи, комарі впивалися Інні в скроні, в повіки, жалили руки. Ціла навала їх пікірує на неї, в'ється рій проклятий, сідає на білий намордник. Вона майже з ненависті зірвала його, почала ним відмахуватись. Поки оператор приніс, налагодив камеру, а режисер розмірковував, яким планом і звідки краще знімати могилу, поки вони приплуганилися з другого кінця кладовища, вона вже настоялася мовчки над металевим обеліском. З могилами треба бути як перед Богом, тільки наодинці. Тому і церкву на всілякі декоративні дійства не любила ходити. Стояла сама у цьому лісі, у цілому світі сама, як над могилою свого синочка. Сухі пелюстки тюльпанів розсипані по могилі, перевернуті вітром, дві пляшки ліквідаторської мінералки свідчили, що не так давно тут були хлопці з ЧАЕС. Може, на другу роковину смерті. Відійшла, зламала гілочку сосни. Вибач, Володю, немає квітів. Устромила в землю. Скільки ж рентгенів випромінювало це стражденне тіло? Спливло у пам'яті. Не підходьте, я з реакторного, брудний. Ми не смертники і не штрафбат. Я дедомівська, нас можна в будь-який штрафбат кинути і будемо стояти на смерті. Син Володимира Шашенка Руслан тепер уже напівсирота. Якою людиною стане він у віці свого батька на цьому полі бою житейському, на полі честі, якщо у тому приміщенні, де працював Шашенок, розірвало труби, а тиск у контурі реактора зростав зі скаженою швидкістю, казали хлопці, 15 атмосфер за секунду, то ця радіоактивна пара і окріп були його смертною купіллю. Як вони несли його бідного через завали понівеченого устаткування бетону, чула вона, що із зламаними ребрами, майже півкілометровим коридором до здоровпункту, де нікого не виявилось. Це ж достеменний больовий шок, певно, і витримав до швидкої, до реанімації, до останнього побачення з дружиною, тому що був непритомний. А Каламерчук і Горбаченко, що несли його, ще від нього дозу взяли чималу. Знову та пекельна ніч аварії опалює Інну гарячим повітрям, дивиться їй в очі. Інна почала згадувати, що саме в той час, коли хлопці знайшли напівпритомного Шашенка, тоді ж на тому полі смерті Перевощенко гукав, не догукався другого, Валеру Ходимчука, чиїм унікальним надгробком став саркофаг. Сулимов розповідав їй, що як почалися вибухи, стіни ходором ходили, пил стовпом стояв, щебінка сипалася. Та що там щебінка? Коловся і розпадався бетон. Мовляв, як почалося, сущий кінець світу. Він після другого вибуху вже з життям простився. А удари від реакторного залу, ніби состав транспортний, в енергоблок заганяють. І як вони пишаються одне одним? Пожежники, електрики, турбіністи, ті, хто лишилися, поки ще лишилися жити. Вони справді зробили неможливе. Хіба можна про це забувати? Не вони б, нічого вже не було б.
і Києва, і Мінська, і, може, Москви, хто зна. Далі вона, як свідок обвинувачення, боялася й зазирати. Одійшла на пристойну відстань від кінозйомки, заклопотано зняла черевик, похитуючись на одній нозі, оглянула тріснуту водянку. Під стерту шкіру набився пісок. Не з-під реактора, але змити тут нічим. Та й додибати ще до автобуса. Для неї тепер це як довга дорога в дюнах. Зняла другий черевик. Із дертої, зачервонілої щиколотки на землю чисто галівки впала крапля крові. Посіяла в зоні квітку з Києва, подумала Інна приголомшено. Що ж з неї зійде? З непогамованим виразом досади, усе в мене вічне не як у людей, діловито висипала пісок з бутців. Хлопці хай працюють. Пошкандибала до автобуса крізь море зелене. Кинула прощальний погляд на ялинку. Тримайся, не піддавайся, сестричко. Вони обігнали її з камерою і ще трохи чекали, поки вона, зачерпуючи нові порції піску, чалапала по світу. Головне, як прожити і як умерти. Краще не в ліжку від старості, а входячи на блок, в редакцію, піднімаючись на борт корабля. Просторікувала. А з-п'ят сочилася кров, жива кров, і пісок чистогалівський в червиках жадібно набрякав її кров'ю, щемів, допікав їй на кожному кроці, в'їдався у відкриті рани. Це були наче добровільно прийняті мізерні тортури за невидимий не її гріх. Чи ж ходитимуть тут хоча б через безвік босів дитячі ніжки? У зеленому мисі Інна першою зустріла комендантшу корпусу. Та зраділа їй, як рідній. Нарешті можна виговоритись. А то немає ні душі, як у пустелі. Ойкаючи за кожним словом, витріщала очі від нервового збудження і розказала новину. Ой, як же билися ці двоє, ніби на смерть один одного хотіли забити. А все через що? Бо цей водій з Хояту. Сказав був зі злом, з такими матюками, що ой, сказав, що як платню їм зменшили, то хай пропадом все пропадає. Каже, хай би і ті три реактори рвонули к чорту к такій матері на панські голови, як вони, значить, такі розумні. Ой, а цей грім небесний з Чорнобиля, він же сущий зарізяка, як почув про ті гроші, що їх мало цьому нелюду, та щоб реактори і ті, що цілі позривалися, ой, то він, як врізав йому, та раз, і другий, мало душу його дрібну не витрусив, мов ту грушу трусив, а той, значить, йому здачі, і щепилися так, ніяким залізом не рознімеш. Їй Богу, думала, повбивають один одного. Ну, та обійшлося, наче. Може переночувати, і взагалі було чи причулося Інні. Вона вибачилася перед балакучою молодичкою і сказала, що болить голова, і пішла до себе. Уночі її розбудило серце. Калатало ніби на сполох, ліва рука віднімалася, під лопаткою наче стирчав ніж. І нудило немилосердно. Голова нещасна розламувалася від болю, як той блок четвертий. Тіло зводили корчі. Раптомінно відчула на подушці щось вогке і липке, і на лиці теж. Через силу підвелася, вімкнула світло, з носа йшла кров. Уперше за ці 5 років страшних своїх випробувань Інна злякалася. Умить пригадала злі, жорсткі слова Олеся. Ось тут і сказані їй. Він і очі звузив нещадно, як татарин з орди Батия. І дзвеніло у вухах, відлунювало жорстке безжальне, як вирок трибуналу. Не слід було їхати в зону після операції. Не слід було в зону, не слід. Інна гарячково висипала з косметички весь свій золотий аптечний запас і почала з жахом ковтати таблетки. Кваплячись, від ознобу стукаючи зубами об склянку, вона облила себе водою з корвалолом. Линула його півпляшечки з переляку, не рахувала крапель. У вухах шуміло, як у турбінному цеху. Холод трусив її тіло так, наче її було вімкнуто до струму. Прожогом кинулася у коридорчик, де санвузол. Здавалося, що вона випила настій з усіх споришів прип'ятських, і вони женуть з неї воду. А людина – це не 70% вода. Життя з води пішло. Її життя, немов би вода в піску, пропадало без сліду. Стільки води з неї виходило, як з Прип'яті у повінь. Волосся було мокре, руки, обличчя теж.
Вона лежала високо на окривавленій подушці. Холодні змочені водою бинти на переніссі, на лобі. Як довго тривав цей жах? Вона вмирала. Інна почала провалюватися в сон, і крізь дрімоту іронічний проблиск свідомості показав їй глумливого язичка. Славна молодичка, сил на одну нічку. Снився їй Васик, наче біг галявиною жовтих кульбаб у Прип'яті, де режисер знімав сюжет для фільму і тікав від неї бешкетник за колючий дріт. Біг і сміявся, а вона хотіла крикнути йому, що не можна туди, там похований рудий ліс, а голосу не було. Він дражнив її гілочкою, сосни чи ялини вона не зрозуміла, малиновою гілочкою з довгими голками, грайливий, як мале кошеня. І він таки побіг туди, до станції, до єдиної сосни, що лишили її свідком, бо розп'яття бросла. Синок біг повільно, ніби не торкаючись землі, тікав чомусь од неї, а вона його, так само не торкаючись землі, в повітрі доганяла і плакала. Мала перейняти, уберегти, вхопити в обійми, встигнути, поки його не сховав саркофаг. А він заплив у золотому повітрі, і вона за ним, ніби заманював її кудись. І пливли кульбабки разом з ним, а його кучерики повільно розвівалися золотими пасемцями на сонці, та враз почали сивіти, як попелом взялись. «Синку, синок!» — гукнула вона, вибиваючись із сил. Хлопчик обернув личко, і вона не впізнала його. «Ти не Іванко!» – прошепотіла. Хлопчик заперечливо похитав головою і зник. Вона дивилася з нетямленим поглядом на саркофаг, питала в нього: «А де ж? Де ж мій синок?» Повітря посивіло до свинцевого туману, ніби запрошене сивим попелом. І кульбаби сивіли, повільно облітали на очах. Повільно, повільно, повільно над саркофагом йшов сніг, відсвічував на даху малиновим світлом розсипаних малинових хвоїн. Може, якби мала здоров'я, вона лишилася б тут на весь свій вік. Вселенська лабораторія, полігон. Роботи тут якраз на віки вистачить. Сумної, але потрібної роботи. Це якби. А так, не тратьте, кумо, сили. Все одно, раптом затято, торжествуючи, подумала, вона лишилася своєю крапелькою крові в цій землі. Це її зона болю. Вона тут своя. Інна зібрала блокноти, випрала наволочку, бинти, затерла холодною водою плями крові на напірнику. Сказати комендантші, вибачитись, подумала, і відчула, вогка шкіра мокра, ніби з-під душу потилиця видавали її пекельну нічку з головою. Вона примусила себе стати під звичний, прохолодний, тонізуючий струмінь води, нехай повертає їй життя, яке забрала. Проте легше їй не стало, ноги підгиналися від слабкості і зрадливо тремтіли. «Треба прилягти, ще є час. У мене 2 години попереду. Машина йшла у Київ, я думав, нічого. Я встигаю. Ганяв по колу, як і подробний кінь. Грошей напозичав, та ще свої всі скільки було, разом ціла купа. Я сам стільки зроду не мав. Вистачить і на пам'ятник, і на всі поминки, та перші роковини. Можна ще поголитися. Та краще б не починав, порізався, наче семикласник, що вперше бритву до рук узяв. Яка в мене кров світла, швидка ідей не зупиняється. Буває темна в людей, а в мене ось така. Аж світиться грає. Може, їй записку кров'ю написати? Ні, вона подумає, що я здурів. А що я їй напишу? Я люблю тебе, Ксюхо. Ні, можна так. Не покину тебе ніколи, твій. Не годиться. Ніколи, твій. Не визнаю я цього. Терпіти не можу. І вона також терпіти не може. Бо ніхто нічого не знає. Про себе і взагалі. Хіба я думав, що Павло так зразу помре? А вона хіба знала? Стоп. Вона, мабуть, знала. Тому й нагнала мене. Ось так. То вона й зараз не захоче мене бачити. Мій двійник постукав мені пальцем по лобі. Ігоре, ти здатний щось розуміти в жінках? Я пнув ногою табурет. Пішов ти. Все. Огризки газети відклеювались з підборіддя,
Кров не припиняла йти. Якась вода, не кров, чорт би її взяв. Може мені не їхати, а гроші прислати телеграфом? На адресу його батьків. Про всяк випадок я взяв у хлопців адресу. Це правда, їй там не до мене. Ні, я не негідник. Я поїду. А записку? Я знаю, що треба написати. Прости. І все. Хай воно як хоче. Більше нічого. І не кров'ю, звичайно. У Києві я подзвонив з автомата. Кирюшка взяв трубку, я помовчав і повісив свою. Походив вздовж газонів, подивився на її вікна, знову подзвонив. Кирюшка знову взяв трубку. «Це ви, дядю Ігоре? Мама сказала, що нікого не хоче чути». Помовчав, додав, видно, з підказки. «І бачите». Я знав. Чесно кажучи, я так і знав з самого початку, тим більше зараз, тепер. Я увійшов у під'їзд, піднявся на третій поверх, намацав записку в кишені, з одним словом «прости», і гроші загорнуті у фольгу. Подзвонив до сусідів, вибачився, попросив передати. На першому поверсі постояв, послухав, як вони дзвонили в двері Оксани. Хтось там відчинив, і все. Мов навіжений, що зі мною коїться? Пригнався у Мінчорнобиль не питати, чи не їхатиме хто в зону. Після обіду, сказали мені. От і нехай. Я ходив вкруг пам'ятника Лесі Українки і відчував, що стаю психом. Мені хочеться бути порядним у власних очах. Але чого я маю виправдовуватися? Перед ким? Перед своєю совістю? А що я такого вчинив негідного? Розлюбив свою недавню любов? Я цього не казав. А що я казав? Казав, що хочу бути з нею. А вона ні. Ну ні, то й ні. І ще що? Які смертні гріхи? А може... Може я цього хотів? Червоний жар спік моє обличчя. Розлюбив свою любов. Дурниці. Дивився здалека на чужу мені напівзнайому жінку, яка красиво страждає. Дурниці. Думав про те, що хочу дивитися зблизька. Ну то й що? Завтра вранці я зайду до неї і скажу це. Іншого випадку не буде, вона поїде. І все-таки десь у глибині душі я чувся негідником, але вільним негідником, ніби як з чистою совістю. У Чорнобиль приїхали надвечір. Я ще посидів у відділі з хлопцями, випили трохи, почув новину. Хреново, треба сказати. Побилися двоє місцевих. Той, що молодший, кажуть, дужчий, ну такий козирлюга, як дуб залізний. От він і відмолотив противника, як хотів. Такий учинив йому самосуд за підлість, як люди розуміють. А може тому, що псих став ненормальний у цих полях радіаційних? Бо справді, чокнутись можна було від цього Чорнобиля. Ну от, прийшов додому переможцем і вмер. Упав, кажуть, перед Ганком, як підкошений, схопився за два соняхи, і так знивив обнівку, сконав на місці. Схоже, що серце. То, щоб і вони вибухнули. Виходить, за свій Чорнобиль козак умер. Любили всі його чудика двометрового, хоч і боялися. Раптом не з тої ноги встав. І жінки теж любили. Граючись, бровою не вів, а проймав серця на виліт. Це ж котрась з наляканих йому і прізвисько дала грім небесний. Хлопці ділили мені помідорів з Прип'ятської теплиці, я загорнув у доблесну трудову вахту, думаю, це приємно, хай повезе собі в Київ, для дітей, якщо є вони, для мами. Прийшов, потупцював трохи перед бараком, погриз сигарету, чую, що хвилююся. Я постукав, вона відчинила, якась така бліда, лице кридяне, ніби це вона покійниця, а не грім небесний. Я протягаю їй помідори, кажу: «Прип'ятські наші. У травні це приємно, сюрприз». А вона дивиться на мене і мовчить. Я чую, що зараз застогну, помру на місці. Що я собі нафантазував знову? Про що вона мовчить? «Ти боїшся, що вони прип'ятські?» – кажу їй. «Так перевірені, помиєш добре». Вона заперечливо хитає головою. «Я сто чортів тобі». Вона очі заплющила, хитає головою, що ні. «Оніміла тут горопаха у зоні, чи що?» Вона дивиться на мене, очі, як у смертниці.
і не каже ні слова, ні пари з уст. Я вже не знаю, до чого стосується це «ні». Чи до сюрпризів наших чорнобильських, чи до нас самих, чи до всієї зони з саркофагом і реактором, будь вони прокляті. Кінець озвученої книги.